Шановні мешканці міста Теплодар, напередодні святкування Дня Конституції України, прийнятого 28 червня 1996 року, хотілося б відмітити, що 59 стаття Конституції закріплює право кожної особи на професійну правничу допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безкоштовно. Кожен є вільний у виборі захисника своїх прав. З 1 вересня 2016 року у місті Теплодар працює Бюро правової допомоги. Бюро правової допомоги – це державні установи, що об'єднуються з українською професійною мережею юристів, які готові надавати вам правову допомогу та захищати законні права та інтереси. Клієнти Бюро правової допомоги можуть отримати безоплатну первинну правову допомогу, яка включає правову інформацію, юридичні консультації, складення заяв, скарг та інших документів правового характеру, представництво інтересів в суді, а також доступ до сервісів Міністерства юстиції. Робота правової допомоги оплачується державою. І ми запрошуємо вас до Бюро правової допомоги, яке знаходиться за адресою міста Теплодар, вулиця Польова, 1, це другий поверх, кабінет номер 7, а також за телефоном 048-709-26-71. Колектив Бюро вітає мешканців нашого міста з відзначенням 21-ї річниці Дня Конституції України та бажає миру, злагоди вам та вашим родинам, міцного здоров'я, добробуту та щасливої долі на рідній землі.